вітаю вас в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Час хвилюватись, і сьогодні ми з вами хвилюємось про пенсійні виплати. А хвилюємось ми разом з начальником головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталією Єфремовою. Нагадую, що ми хвилюємось в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. Друзі, приєднуйтесь і хвилюйтесь разом з нами. Наталія Васильівна, доброго дня. Доброго дня. Ради вітати вас в студії. Хвилюємось, так? Дякую. Хвилюємось про пенсійні виплати. Будь ласка. Але, ну, люди хвилюються, звернення є. Але я хочу наголосити, що на сьогодні ми трохи повернемось в майбутній ефір. Ми з вами розмовляли, розповідали, що закон підписаний, закон реалізовано, перераховано і в основному в жовтні місяці пройшли виплати. Перерахунок не пройшли 22 тисячі пенсіонерів, які якби вийшли кандидатами. Це люди, які отримують пенсію по спецзаконам або з якихось причин технічних не перераховано по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню. Сьогодні у нас з вами 16 листопада. І з 4 листопада ми вже почали виплачувати пенсію, і люди, які отримали, то у деяких на сьогодні пенсія збільшилась в зв'язку з тим, що в жовтні вони не отримували суми. В жовтні ми, якщо навіть пенсіонерові було положено підвищення до 140 гривень, ці підвищення до відомостей не надійшли. Вони будуть додані у відомість листопада. Тобто буде сума пенсії листопада з додаванням доплати за жовтень місяць. І цю суму люди отримають. Також ці... Вибачте, так. У нас є дзвінок, може послухаємо? Будь ласка. Так? Алло, алло, ми вас слухаємо. Говоріть. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, чому у мене було 1377, стало 1477, 100 гривень додали. А моїм знайомим 1500 було пенсія, 1500 додали, а мені 166. Зрозуміла, дякую. Такий вопрос, Наталія Васильівна, коли люди, да, не розуміють. Ми з вами розмовляли і минулого разу, і звернення є, і люди приходять, і, на жаль, на сьогодні по цьому телефонному дзвінку ми не можемо підняти і прокоментувати, що ж там, чому ж 100 гривень. Але я казала і ще раз наголошую. Не можна рівнятись, комусь вдвічі підвищили пенсію, комусь на 2 тисячі, а є і на 3, і більше тисяч є підвищення. І наголошую, люди, у яких підвищення пішло більше, ніж 140 гривень, отримали від нас листи. Листи з розрахунками. Стоїть новий розмір пенсії. І там в цьому листі стоїть якби формула розрахунку. Там стоїть коефіцієнт заробітної плати і коефіцієнт стажу. Пенсія всіх людей по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню розраховується від вашого стажу і від вашої заробітної плати. Розумієте? На сьогодні лише ми взяли середню заробітну плату по Україні, з якої проведено перерахунок. Зарплата по Україні за 3 попередніх роки – 3764 гривні 40 копійок. Ви його множите на ваш коефіцієнт заробітної плати. От я приводила приклад в майбутньому ефірі. Якби коефіцієнт заробітної плати 0,98, то 3764,40 помножимо на 0,98 на коефіцієнт, то заробітна плата, з якою буде перерахована, це 3689 гривень. Далі помножуємо на коефіцієнт страхового стажу. Якщо у людини 40 років стажу, то помножуємо на 40. Якщо ви жінка і 40 років стажу, то це
3689 помножимо на 40, це буде 1475 гривень. Який у вас коефіцієнт страхового стажу і який у вас коефіцієнт заробітної плати, ну, бажано, щоб ви його знали і на майбутнє. І в зв'язку з цим, опять-таки, додається доплата за кожний понаднормативний рік, береться 1% або від мінімальної заробітної плати, мінімальної пенсії, або від пенсії кожного громадянина. Наталя Васильевна, знову у нас є звернення глядачів. Алло, алло, говорите. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, я вот получаю пенсию по госслужбе 2200, да? Мне сейчас вот пересчитали и сказали, что мне не положено, что у меня пенсия такая простая, получается 1400. С 2008 года мы нам же не пересчитывали ничего. Что с нами будет дальше? Что с нами будет? На жаль, можу сказати, що закон, по якому ви виходили на пенсію, відмінено. На сьогодні він не діє. І настільки так наголошувалось, що всі держслужбовці, яким було раніше призначено пенсії, на сьогодні, якби у вас було ну, якби високий свій коефіцієнт страхового стажу і коефіцієнт заробітної плати, то ми б на сьогодні перерахували і без вашої згоди перевели б вас на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. На жаль, у вас ваша пенсія по загальнообов'язковому не підвищилась, тому ми вам будемо виплачувати цю суму. І іншого немає. Той закон не діє по таким пенсіонерам, як ви. Змін поки що не передбачено. Але я хочу звернутись також до державних службовців, які мають стаж після призначення пенсії по державній службі і працювали на будь-яких посадах, ну, якийсь час із доброю заробітною платою, то таким людям треба звернутися як варіант перевірити розрахунок можливості збільшення такої пенсії. Угу. Наталья Васильевна, снова у нас звонок. Алло. Алло, говорите. Добрый день. Здравствуйте. Добрый. Я хотела задать вопрос по пенсионерам-инвалидам. Задавайте, пожалуйста. Значит, пенсионеры-инвалиды второй группы. Им ничего не повышали? Наталья. И если не повышали, то будут повышать или нет? Потому что я, судя по тому, что получил мой муж, не повышали ничего. Там, по-моему, каких-то 4 гривны или сколько-то там добавили. Вот. Я поняла. Будут повышать или не будут? Или есть смысл переходить на пенсию обыкновенную, потому что у него стаж работы есть? Не, ну, хватает ему стажа и хватает... Он получает госслужбу инвалидность? Нет, не госслужбу, он инвалид. Обыкновенную пенсию. Инвалид второго группы по здоровью. Добре, дякую. Дело в том, что назначая пенсию по инвалидности, мы назначаем пенсию по возрасту. Для того, чтобы дальше рассчитать пенсию по инвалидности. На тот момент, когда человеку дали инвалидность, назначили, значит, он приносит до этого свой стаж. Опять же таки, она ничем не отличается от обыкновенной пенсии по возрасту. Мы ее начисляем. Мало того, на дату исполнения, то есть, как бы МСЭК вынес уже, что он инвалид второй группы, на эту дату мы берем весь его стаж, и дальше до пенсионного возраста, до 60 лет, мы добавляем условный его стаж. Поэтому у него она по инвалидности как бы рассчитана больше. Единственное, что если назначена пенсия по, ну, как расчет произведен пенсии по возрасту, инвалиду первой группы платится 100%. Инвалиду второй группы платится 90%. Инвалиду третьей группы платится 50%. В том случае, если у мужчины
в зависимости от того, в каком возрасте ему это назначена группа, надо было или 25, или 35 лет, в зависимости, если у него есть этот свой стаж, то мы не платим 90%, мы платим 100% при условии, если он не работает. То есть я не думаю, что там у него будет что-то лучше. То есть нужно оставаться как Ну, здесь есть, нужно смотреть, в каком возрасте ушел, сколько ему стажа добавили. У нас снова звонок. Алло, говорите. Добрый день. Здравствуйте. Добрый. Я наконец дозвонилась. Ну, слава Богу. Скажите, пожалуйста, вот я инвалид второй группы, мне 62 года. У меня группа нерабочая по бронхиальной астме. Стажа у меня 18 лет. До того, как я пошла на пенсию, у меня группа нерабочая была 15 лет. На работу меня никто брать не мог. И на пенсию я пошла по группе нерабочей. Так несправедливо. Если бы группа была рабочая, я не работала. Я согласна, не суммируйте года. А если не рабочая группа, почему же мне совершенно ничего не добавили? Я получаю минимальную пенсию. Это ж невозможно выжить. Скажите что-то, пожалуйста. Сейчас, одну минутку, Наталья Васильевна, я понимаю, вопрос нелегкий. Я понимаю, но вы говорите, вам ничего не добавили. Когда вам рассчитывали пенсию, если пенсионный возраст ваш был 55 лет, то вот когда вы, сколько вам было, 40 лет, когда вы получили, вот и у вас есть, то вам добавили эти 10 лет стажа. На тот момент, когда вы, вам рассчитывали. То есть сейчас что-либо, какой-то стаж свыше добавлять невозможно. Его нет просто. Есть пенсионный возраст, допустим, до 2011 года было, что нужно было вам 20 лет и 55. Значит, вот если до 55, вам его дотягивали, в расчетах обязательно он есть. Вам за 15 лет его не считали. Угу. Наталья Васильевна, снова у нас звонок. Алло, говорите, пожалуйста. Здравствуйте. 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 Я бы хотела задать вопрос. У меня внук получает пенсию по потере кормильца. А почему ему не добавили пенсию? Пенсия по потере кормильца практически считается точно так же, как пенсия по инвалидности. Мы не ему считаем пенсию, мы считаем пенсионный стаж и пенсионный коэффициент заработной платы по человеку, которого уже нет. Мы пересчитываем его пенсию, а оттуда идет уже пенсия по потере кормильца, по вашему внуку. Значит, по, я не знаю, кто там умер, значит, ему пенсия не увеличилась, поэтому нет увеличения и у вашего ребенка. То есть это именно пенсия считается. К сожалению, по потере кормильца у нас есть пенсии по 800 гривен. Это такие низкие пенсии, потому что не хватало стажа? Ну, потому что, во-первых, там бывает и по два, и по три человека, которые получают пенсию по потере кормильца. Поэтому у нас даже такие, несмотря на то, что минимальная пенсия 1373 гривны, и сегодня 800 гривен получают пенсии по потере кормильца. Наталья Васильевна, у нас снова звонок. Алло, говорите, мы вас слушаем внимательно. Добрый день. Скажите, пожалуйста, я пошла в 55 лет, 30 лет стажа с 5%. Это отменили или оно осталось? Что такое 5%? Ну, так говорили. Кто? То есть по 30 лет стажа. Немножко не понимаю вас. Вы ушли в 55 лет, так? Имея 30 лет стажа, а мне 58,5 надо было бы идти. Ну, вам же сейчас вы получаете 1452. Да, я хотела спросить. Это не минимальное. Минимальное, я повторяю, минимальный прожитковый минимум для людей такого віку 1373. На сьогодні 1373. Вам він збільшено на 79 гривень. 1452. Ви отримуєте 1452? Да. Так. Угу. Тобто... Ну, так осталось воно чи ні? Чи будете передальше все міняти? Скільки ви на раніше уйшли,
сьогодні, ну, з 1 жовтня ще стільки ж місяців ви таке отримаєте зменшення, а потім вже його знімуть. Ясно. Тобто, якщо ви пішли на 2 роки раніше, то на 2 роки вам ще його 5% зменшать, а потім вже відпустять на повністю на ваші гроші. Ясно. То і змінення будуть? Так, будуть. Зміни, да, усі, да, зміни попереду, так, Наталія Васильівна? То хочу повернутися на Держслужбу, ще раз наголосити, що тих люди, хто працювали, треба ще раз звернутися до органів пенсійного фонду, додати стаж, принести трудову книжку, останні листи, копії трудової книжки, щоб додати стаж і для можливого перерахунку на умови збільшення. Що хочу наголосити для молодіжі? Молодіж на сьогодні, яка працює в підприємствах, які за них не сплачують внески. Розумієте? Стаж, страховий стаж не нараховується. Страховий стаж при цьому не нараховується. А вам при призначенні пенсії кожному, і чоловіку, і жінку, треба буде вже 35 років стажу. І як то кажуть, що можна докупити, то легше сьогодні працювати з відрахуваннями, бо докупити це дуже важко. Велика сума. Наталія Васильівна, у нас знову дзвонок. Алло, говоріть, будь ласка. Алло, слухаємо вас. Алло. Так. Да, ми слухаємо. Здравствуйте. Здравствуйте. Я хочу задати вопрос. Могу я перейти на пенсію потери кормильця? Поможу? А? Поможу? Не поняла. По потере кормильца муж умер? Да. По потере кормильца умер муж. Он военнослужащий? Нет. Просто работа. Обыкновенный, да? Да. Значит, вы можете перейти в любой момент, но вы будете получать 50% от его пенсии. Здесь нужно взвесить 50% от его пенсии и ваша. Какая больше? А если человек переходит на пенсию своего мужа? По втрате годувальника выплачивается для жінки за чоловіка або наоборот 50% від пенсії померлої людини, годувальника. Зрозуміло? Ну, уже у нас знову немає. Другой звонок. Алло, говорите, пожалуйста, мы вас слушаем. Алло, говорите, пожалуйста. Я слухаю вас. Наверное, там какие-то неполадки со связью. Алло. Да. Здравствуйте. Да. Пожалуйста, говорите. Да, у меня пенсия 6 тысяч. Так. Мне дальше будут добавлять или не будут, как всем? Что же, они хотят сделать уравниловку или как? Ви обыкновенно по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванні, так? Так, ну да, работал всю жизнь. Так. На наступний перерахунок ми чекаємо десь у травні місяці буде співвідношення темпів росту заробітної плати по відношенню до темпів росту пенсії. Яким чином це буде опубліковано? Це буде десь березень-квітень місяць, і вам, я вважаю, що теж буде підвищення, бо у вас, якщо велика пенсія, то у вас великий страховий стаж. І за нього будуть сплачено. Тут, тобто, прогнозувати, що... наскільки і скільки, ну, я не можу, але... Але підвищення все ж таки відбувається. Це не відбувається від розміру, розумієте? Всі кажуть, ну, от жіночка перша каже, що малий 1200-1300, у когось більше, у вас 6, у когось 9 тисяч. Це не йде від розміру пенсії, це йде від вашого страхового стажу і від вашого коефіцієнту заробітної плати. У вас великий стаж, у вас великий коефіцієнт заробітної плати. Наталія Васильівна, знову дзвонок. Алло, говоріть, будь ласка.
хотел бы подойти или телефон, если можно, кто ведет передачу. Еще раз. Ну, говорите, пожалуйста, мы вас слушаем. Мы слушаем у вас. Алло. Алло, мы слушаем. Кажите, мы в эфире. Будь ласка. Вы питання задаєте? Да, ну ніхто не смог подойти к вам лично, извините, ми просто в прямому ефірі, понимаете? Зрозуміло. Да, Наталія Васильівна, будь ласка, ми, справа, у нас є ще кілька хвилин. Да, справа в тому, що на сьогодні ми знаємо, що обговорюється державний бюджет України, і Кабінет міністрів в державний бюджет України виніс мінімальну заробітну плату, збільшену 3 тисячі, вже не 200, а 3723. І ми розуміємо, що тепер збільшиться і мінімальний страховий внесок. Це я кажу для підприємців, які сплачують внески самостійно. Наталія Васильівна, знову дзвінок. Алло. Будь ласка. Алло. Добрый день. Здравствуйте. У меня такой вопрос. Я медработник по выслуге лет. А делаются ли им какие-то дополнительные перерасчеты по стажу после выслуги, ну, как я вышла на пенсию? Вы добавляли стаж после того, как вы вышли на пенсию? Нет, еще нет. Еще нет? Ну, а вот вы задаете вопрос, если вы не добавляли стаж, как же мы его могли добавить? Вы имеете в виду, что персонализация... Нет, я имею в виду... Происходят ли перерасчеты для пенсионеров, которые на выслуге лет? Ну, мы сделали перерасчет вам. Вы получили доплату? Ну, вот минимальная 13, да, 73. 1373, да? Да, да, да. А было у вас 949, так? Нет, 1176. Ну, теперь 1373. Вам же произвели расчет? Ну, а если подойти и добавить 6 стажа, или уже это не пересчитается? Почему? Вы можете, каждый, любой пенсионер, это не обязательно медицинский работник, любой пенсионер, который продолжает работать, вы же должны работать как не медиком, получается, если вы на выслуге, так? Вы... Уже связи, его нет. Да. Нет. Mm-hmm. То есть каждый человек, который получает пенсию, но продолжает работать, он каждые 2 года имеет право прийти и по заявлению по своему добавить стаж. Обычно люди еще обращаются, что стаж добавили, а заработок нет. То в таком случае я могу только объяснить. Стаж добавили, это 2% от минимальной пенсии, или если... Ваша родная пенсия меньше, чем минимальная пенсия, то от вашей пенсии 1%. А если у вас небольшая заработная плата и коэффициент заработной платы уменьшит тот коэффициент, который есть, работник пенсионного фонда вас обязан сегодня предупредить. И Наталья... поэтому не считаем. Наталья Васильевна, еще один звонок, мы успеем еще его послушать. Алло, пожалуйста. Говорите, пожалуйста. Здравствуйте. Здравствуйте. У меня вот такой вопрос. Я пошла на пенсию уже по новому закону, 55,5. И вот все время говорили минимальное, минимальное. Я получала пенсию 1220 гривен. Потом я работала так 2 года, поработала, мне добавили еще 25 гривен за 2 года. Ну, а почему я никак не минимальную даже не получаю? Вот сколько минимальная пенсия была, вот допустим, 1,5 года назад? Полгода назад была минимальная пенсия 1312. А я все время получаю 1200. Ну вот еще я говорю, 25. С 1 мая 2017 года 1312. Ну а почему я ее не получаю? Сколько у вас стажа? У меня, я уходила на пенсию, у меня было 41 год стажа. Оставьте, пожалуйста, свои реквизиты в студии. Мы вам перезвоним. Да, телефон оставьте. Телефон оставьте и фамилию, имя, отчество. Девочки у вас запишут, и я заберу, и мы вам перезвоним сегодня. 41 стаж, вы, ну, не знаем, какая заработная плата, но как минимум минималка у вас должна быть на сегодня 1373. Угу. Потому что тут еще и влияет, и стаж обязательно. Наталія Васильівна, будь ласка, у нас залишилась 1 хвилина, і щоб
Хочу ще раз наголосити, для тих людей, які підприємці, які на спрощеній системі оподаткування і сплачують єдиний соціальний внесок, вони мають право на сьогодні сплачувати не 704 гривні по якимсь ризикам, а навпіл. Але я хочу наголосити, що це у вас буде не 30 днів стажу в місяць, це буде 15 днів. І як вже наголосила, що доплатити потім буде дуже важко. Це буде подвійний внесок. На сьогодні вам краще платити повністю за повний місяць для того, щоб ви до свого пенсійного віку набрали 35 років страхового стажу. Бо з 1 січня наступного року вже всім треба 25 років для повного, ну, для мінімальної, для мінімального страхового. І так далі, збільшується до 28-го року, всім буде 35 років. Ну, це буде ще попереду, а на сьогодні, Наталія Васильівна, все, більше часу немає. Спасибі вам, що ви були з нами. Друзі, спасибі вам, що ви були з нами. Сьогодні ми з вами хвилювались про пенсійні виплати разом з начальником Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталією Єфремовою. А зараз, друзі, не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.